Беремо старі тіні, помаду, туш для вій, додаємо краплю натхнення, витрачаємо годину праці і, будь ласка, маємо шедевр. Такий антикризовий варіант творчого процесу винайшла дніпропетровська майстриня Ксенія Федорченко. Аби не витрачати кошти на гуаш, акварелі та олівці, вона використовує косметику. Краски, вообще-то, это дорого. Я вообще использую все любые материалы, которые дают какой-то цвет, какую-то фактуру. Косметика – это именно мое ноу-хау. Творчий доробок винахідниці – близько 400 робіт. Деякі з них можна побачити на виставках у містах України і, звичайно, у рідному Дніпропетровську. У кожній картині художниця прагне яскраво розмалювати буденний світ, витративши на це лише душу. В принципі, я вообще денег почти не трачу. Унікальний стиль, в якому виповнені роботи, Ксенія ще не назвала. Та чи є у цьому потреба? Адже троянда буде пахнути трояндою, хоч називай її трояндою, хоч ні. У мене було, не знаю, много таких от названий смішних, які там всякі там ксюшизми, я щось придумала, якісь неакуратизм, якісь, ну, от ці ізми всі, ну, не знаю, щось мені не пішло. І, в принципі, я працюю з смішної техніки. Поки пусть цим займаються там люди іскусствоведи. Багатство кожного митця – це натхнення. За ним майстриня далеко не ходить. Вулиці нашого міста надихають її більш за все. Спробуйте і ви. Беріть у кишеню тональний крем і помаду, шматок папера і гайда вулицями Дніпропетровська. Дар'я Снапкова, Ольга Овсієнко, Олександр Олінченко. Деталі.